Від козацтва до сьогодення. Історію Збройних сил України за допомогою книжок презентували в Національній науковій бібліотеці. Виставка історичної літератури триватиме 2 тижні. Окрім того, Одеська бібліотека взяла участь у всеукраїнській акції «Бібліотека українського воїна». Одеська національна наукова бібліотека є одним із лідерів цього руху. Ми передали протягом цього періоду понад 14 тисяч книжок військовій академії, військовим частинам, нашим читачам, які мають можливість долучитися до надбань української історії, культури, мистецтва. І сподіваюся, це зміцнює їх і моральний дух, і готовність боронити українську культуру, спадок український.